Куріння вбиває. У селі Волоське, що на Деражнянщині, у пожежі загинув 66-річний чоловік. Про трагедію рятувальників повідомила сестра загиблого. Вона побачила дим у вікні. Разом із сусідами почали вибивати двері. Та вже було пізно. Почали вже відкриті двері воду відрами. І там вже диміло. Там вже диван той згорів, подушка зітліла. І він так лежав. І бачиш, в руці пачка сірників, сірником, прямо так він її тримав. І так з нею і впав з того дивану. Вогнеборці пожежу ліквідували і вкотре нагадують, дотримання елементарних правил безпеки врятує ваше життя та майно.